складні декорації, видовищні спецефекти та небезпечні постановки. Альоша і Влад Дарвін відіграли спільний концерт у столиці. І ми сьогодні спеціально створили таку театральну атмосферу. Вона не схожа на звичайний поп-концерт. Мені здається, що і локацію ми обрали не просто так. Ми хочемо, щоб усі глядачі поринули у світ драматургії. Зі сцени музиканти презентували спільний альбом «Золота середина». Платівка увібрала в себе не тільки дуетні, а ще й сольні пісні виконавців. І всі вони пронизані тематикою кохання. Знайти свою певну країну, свій певний космос, який називається кохання, коли ми поступаємося один одному, це є золота середина. Коли чоловіче поступається жіночому і жіноче поступається чоловічому. Про це буде весь концерт, усі пісні і всі наші меседжі. Серед слухачів Влад Дарвін та Альоша прославилися як найромантичніший дует країни. Ба навіть більше. Деякі називають артистів парою, забуваючи, що обидва перебувають у шлюбі. Тож як реагують на такі твердження другі половинки артистів? Радіють нашим успіхам з Владом, тому що це творчість, а творчість вона різна, але зазвичай все про кохання. Якби не співати про кохання, практично нема про що співати. Міфи про романтичні стосунки дуету розвіює ще один, поки не підтверджений факт. Присутні на концерті звернули увагу на об'ємні наряди Альоші, жартуючи, ніби таким чином співачка приховує третю вагітність. Але сміх припинився, коли, змінивши черговий образ, крізь плаття артистки провиднівся кругленький живот. Не залишає спокою також нещодавнє зізнання чоловіка Олени Тараса Тополі про те, що вони мріють про третю дитину – дівчинку. Невже незабаром зіркова родина Тополь збільшиться? Чекаємо на офіційне підтвердження.